Давайте почнемо з інформації. Те, що нам можна знати, а ви можете сказати по ситуації на вашому напрямку. Це все ще Бахмут, Соледар, Бахмутське, відповідно, і найближчі населені пункти. Прошу. Надзвичайно складна ситуація. Ворог дійсно продовжує тиснути, намагатися штурмувати, використовує безліч засобів, і фактично всі з оцими зеками мобілізованими українські поля не рахує людей, просто про як саранча, і намагається просто закидувати, скажімо так, і позиції, і нашу лінію оборони сотнями тіл, яких відправляє, і як штурмовими загонами в часи Другої світової війни, так званими штрафбатами, закидують на наші оборонні пункти, на наші оборонні рубежі. Артилерію просто рівняє українські міста, села, Бахмут рівняє навколишні села, ліси, поля. І в цьому є найбільша проблема, тому що дуже складно вести динамічну оборону в таких умовах, але нам вдається. Пане Володимире, чи вдається ворогу просуватися якимось чином з тих локацій, які вони зайняли, які врізалися в нашу оборону? Мова йде там про такі підприємства, як КНАУФ, наприклад, на околиці Соледару Бахмутського. Чи намагаються вони пхатися звідти? Я впевнений, що головна мета динамічної оборони – нанести якомога більше ураження ворогу, набагато, змусити його нести набагато більше втрати, ніж несе українська армія. Для української армії найвищою цінністю є життя українського солдата. І в таких умовах ми бачимо, що дефіцит є військ, тобто у окупанта. І він так чи інакше змушений шукати якісь додаткові резерви, додаткові сили, додаткові потужності для того, щоб все ж таки перти на певному напрямку. Не розумію їхньої логіки, чому вони здають одні території, принаймні роблять такі заяви, зациклилися на Бахмуті. Це є дуже так підозріло, скажімо так. Єдиною нашою метою є в цій динамічній обороні перемолотити їхні сили, їхні основні сили, і вони, повірте, несуть дуже величезні втрати. Так, безумовно. Пане Володимире, чому ви зауважили, що виглядає дивним їх намагання впиратися у Бахмут? Стратегічна важливість цього населеного пункту, який довший час, Єгор, нагадай, був навіть адміністративною вагомою одиницею Донецької області. Він був центром губернії, да, ще в Російській Федерації, а потім перші два тижні навіть центром Донецької області саме був Бахмут. Поки не став на вашу Донецьк. Думку, де зараз логічніше було б діяти ворогу, і чому він так зосереджується саме на Бахмуті? Мені складно казати, насправді, тому що жодної стратегічної, географічної цінності там в напрямку приділяти стільки ресурсів, вкласти стільки життів окупантів заради мети просто взяти якесь місто, я не бачу. Хоча в хорі голові окупантів дуже багато нелогічних кроків, і це черговий нелогічний крок. Наша задача знищувати ворога, і повірте, краще це робити тут, краще їх відкинути, ніж допускати їх глиб України. Розкажіть, будь ласка, пане Володимире, яка ситуація з Павлівкою і навколо неї, населений пункт, який російська морська піхота з Тихоокеанського флоту, яка приїхала за 10 тисяч кілометрів, тривало час штурмувала, потім зайшла, потім була вибита з Павлівки, частково знищена, і навіть морпіхи писали потім листа губернатору Приморського краю, що їх посилають на убій, і вони там гинуть сотнями, ціла бригада російської морської піхоти. Що зараз в цьому населеному пункті і навколо нього відбувається? Я не можу конкретизувати, тому що ми знаходимося трошки на іншому напрямку. Нам достеменно невідомі новини, так само знайомимося з засобів масової інформації. Але от, власне, і показує те, що вони не жалкують бійців, вони не жалкують життя солдат. Для них дорожче автомат, для них дорожче амуніція, яку вони видають солдату, ніж життя солдата. Вони навіть не забирають вбитих, і просто не цінують. Для них це
статистична одиниця, і, можливо, навіть чим більше втрат, тим краще для них, тому що потім іще мобілізують. Головне, щоб ніхто не знав, які пекель доводиться чути, доводиться відчувати, коли їх кидають фактично на убій. І тут от ситуація, що якісь морпіхи повернулися, які написали цього колективного листа після того, як їх сотнями познищували, просто кидали на амбразуру. Я хочу сказати, що чим швидше знищимо, тим швидше виграємо війну. Пане Володимире, чи вдається, можливо, спілкуватися з військовополоненими, чи прибуває у нас цей резерв зараз на Бахмутському напрямку? Ну, за логікою, якщо їх іде багато і багато гине, то ті, хто, наприклад, може бути поранений в бою, відповідно, можуть поповнювати наш обмінний фонд. Я не впевнений, що це ефективний обмінний фонд з тої точки зору, що якщо вони не забирають тіла своїх загиблих, то вони навряд чи захочуть забирати цих загиблих бійців. Ну, цих полонених. Для них це там суттєва якась цінність. Але це, з іншої сторони, показує, що треба в українській, якщо хочеш жити, треба здаватися в українських